Давай атакуємо. Трохи подалі. І так ми інтенсивно тікали, що... Це ж машина, це був ти. А що це, чоловіки? Вони пішли тікати мимо, так? Ти можеш загальну якусь панораму? Але це треба зупинитися, щоб світло побачити, бо коли стрім тримше. Зараз ми знаходимося біля входу на Майдан з будинку профспілок. І будемо повільно... Ми відправляємося вперед. Мужики, дай сюда пойти. Так, щоб всі побачили, чітко що там відбувається. Так, відбувається наразі те, що якось зріло, мирно, люди ходять. Ми з Сашком йдемо разом, намагаємось не загубитися і шукаємо якусь таку нову гарну високу точку, звідки нам все буде гарно видно. А нас ніхто не побачить. Наразі ми виходимо на Майдан. Чи, може, зі сцени співають їм? Сцена якось спочинила, співають. Вилюбили. Давай. Ну що, а ти мене тримаєш? Значить, зараз ми заходимося поруч зі сценою. Я звичайний музикант, коли ми вдома троїмо
летіть, будуть бути такі заграві, які...